На всеукраїнські змагання у Хмельницький приїхали понад 40 учасників з 12 областей країни. За більярдним столом зустрінуться як хлопці, так і дівчата. У нас виходить три категории – это девушки до 18 лет включительно, юноши до 16 лет включительно и юниоры 16 до 18 лет включительно. Змагання у нас проходять по європейській системі до двох поразок. Визначається в нас в кожній, получається, в нас три вікових категорії, в кожній визначається окремий чемпіон в категорії. Тобто буде один чемпіон серед юніорів, один серед юнаків, один серед дівчат. Серед учасників чимало спортсменів зі світовим ім'ям. 13-річний Андрій уже має чимало титулів, найголовніші з яких – бронза на чемпіонаті України серед дорослих та бронза на чемпіонаті світу серед юніорів. Каже, що більярд для нього – сімейна справа. У мене папа, дідусь, дядько в мене грають, і якось це все так генетично склалось, мені дуже сподобалось. Це розвиває мислення, тобто тут потрібно думати на 4-5 ходів вперед, тобто це дійсно цікаво, коли ти можеш щось для себе щось нове відкрити. Тобто тут потрібно думати, куди шар поставити, щоб не підставити супротивнику якусь іншу позицію, і дійсно це, скажімо так, це мене заворожило. 18-річна Любов, призерка чемпіонату світу серед юніорів, відкрила для себе більярдний спорт 8 років тому. Дівчина каже, обрала саме цей вид спорту через жагу до азарту. Тут треба думати, ну, азарт виникає, коли багато граєш, вже іменно інтерес, виход зробити, переіграти того чи іншого суперника. Мені легше грати з мальчиками, з-за того, що з ними складніше, інтересніше, і тому, ну, в своєму місті я тільки з мальчиками граю. Є ким пишатися і хмельничанам. На змаганнях область представлена 10 спортсменами. Серед них кандидат в майстри спорту Олександр Ярмолюк. Був призером в командному турнірі на чемпіонаті України. Маю звання кандидата в майстри спорту. Почав займатися більярдом давно, вже десь 4 роки. Дуже подобається цей спорт. Не потребує якихось фізичних вправ. Потрібно думати і як головою, так і, ну, на психіку людей дивитися. Турнір з більярду триватиме 3 дні. За його результатами оберуть кращих спортсменів, які представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях. Турнір є відборочним, відборочним на чемпіонат світу. Чемпіонат світу пройде у нас в Молдові, в Кишиньові, в середині наступного місяця. По результатам турніру буде відбрана збірна, 6 юніорів і 4 дівчинки. В Україні більярдний спорт поступово завойовує популярність серед молоді, кажуть організатори змагань. Зокрема, через те, що для гри в більярд в нашій області створена уся відповідна інфраструктура. Кожен рік з'являються якісь нові гравці. Наприклад, приємно, що завжди приходять діти, тобто батьки от грають на більярді, приходять діти, цікавляться цим, і батьки приводять їх на тренування для того, щоб навчитись. Ну, скажімо, спорт він демократичний такий, він несе дуже мало травматизму в собі. Гра дуже цікава, дуже динамічна. Тож організатори змагань упевнені, українські спортсмени мають усі шанси стати світовими лідерами у грі у більярд.